пожежа забрала життя кропивничанина. Його будинок по вулиці Балтійська зайнявся сьогодні зранку. Тіло 71-річного чоловіка виявили рятувальники. Нині причини пожежі та загибелі кропивничанина встановлюють фахівці. На місці події пожежно-рятувальними підрозділами було встановлено, що вогнем знищено 20 квадратних метрів домашніх речей та 48 квадратних метрів покрівлі житлового будинку. На місці пожежі виявлено тіло загиблого господаря 1950 року народження. О 9:14 пожежу було локалізовано та об 11:31 ліквідовано. До гасіння пожежі залучались 2 одиниці техніки та 10 чоловік особового складу першого державного пожежно-рятувального загону міста Кропивницький. Влетів на повній швидкості у Volkswagen водій Лади у Світловодську. Сталася аварія вчора ввечері біля залізничного переїзду. Момент зіткнення зафіксував відеореєстратор. Водій червоної Лади Пріора здійснював обгін у той час, як водій попереду повертав ліворуч. Volkswagen злетів на узбіччя, керманича забрала швидка. Хто винен у ДТП, з'ясовують правоохоронці. Амфетамін та канабіс продавали жителі Кропивницького району, за що їм загрожує до 12 років за ґратами. Наркозбувачі діяли групою. До неї увійшли 3 жителів області від 31 до 40 років. Під час обшуків правоохоронці, окрім наркотичних засобів, вилучили ще й посіви конопель, зброю, мобільні телефони, ваги та гроші. Вилучені речові докази направлені для проведення експертиз. Продовжується розслідування в рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Власноруч будують капличку військові у Новоандріївці Кропивницького району. Розташували її на території стрілецького клубу «Армс Клаб». Будівництво розпочали тиждень тому. Матеріали для роботи військовим передали побратими з Івано-Франківська. Наразі біля майбутньої каплички встановили меморіал пам'яті загиблим військовим та український прапор. Так як у нас тут навчальний центр, всі проходять підготовку перед виїздом в зону бойових дій, то їм буде наразі це цікаво зайти. Так сказати, поставити свіжечку. Підполковник Олександр Макеєнко 10 років служить в Олександрійській військовій частині. Професійний льотчик сотні разів підіймався у небо як штурман бойової машини. Так було до чорного дня 29 травня 2014 року. Тоді гвинтокрил під командуванням Сергія Бульдовича на горі Карачун під Слов'янськом обстріляли та збили терористи. Я пам'ятаю, як був взрив на борту. Вибух на борту нашого вертольоту. Намагався вирівняти вертольот, але була надмала висота. Упали. Ну і далі вже як у вісні все проходило дуже довгий час. Хоча насправді це були хвилини. У момент обстрілу вертоліт саме набирав висоту після розвантаження продуктів харчування на блокпосту та проведення ротації особового складу. Більшість військових загинули на місці, у тому числі командир екіпажу Сергій Бульдович, борттехнік Сергій Кравченко та генерал-майор Сергій Кульчицький. Евакуації дочекався лише Олександр Макеєнко. Забирав його з місця трагедії вертоліт під командуванням олександрійця Олександра Ткачука. Коли його піднесли до вертольота, я побачив тільки його, так сказати, на носилках піднесли. Він був повністю весь залитий піною антибактеріальною, антишоковою. Значить, і тільки одні очі в нього світилися, і все. Тобто по ньому не було видно, хто це, що це. От, живий він чи не живий, не зрозуміло було. Тому, ну, як мені пояснили, що він поки що живий, і якомога швидше потрібно його доправити до шпиталю. У народі про таких, як Олександр Макеєнко, говорять, що вони народилися у сорочці. Проте військовий зараз завдячує своїм життям не лише долі, а й лікарям, а також своїй дружині Наталії. Жінка, згадуючи ці події, не стримує сліз. В реанімації в Харкові в такому страшному стані. Я його геть не впізнала, що це мій чоловік. Весь забинтований, в синцях, лице, одні очі залиті кров'ю. В общем, стан страшний, це не можна передати. Саша лежав після реанімації Харкова в Києві в госпіталі, і ми там були майже 3 місяці.
Так, да, 14 операцій Саша пережив, все, я коло нього була постійно, всі операції, після операції. Саша вчився заново і сидіти, і стояти. Поставити чоловіка на ноги Наталії допомогли медична освіта, а ще безмежна любов. Тож менше ніж за рік Олександр повернувся на службу у рідну частину. Знову служить штурманом, щоправда, на землі. З неба так не повернувся, знайшов себе і на землі, допомагаю, чим можу нашій хлопцям, нашій гвардії, щоб не було ні порушень використання повітряного простору, щоб все було своєчасне, не було інцидентів, аварій що стосовно використання повітряного простору. Наталія з 2016 року також служить у медичному пункті частини і вважає, що жінки вправні захисниці, як і чоловіки. Хочу бути на одній хвилі своїм чоловіком. Мені подобається. Жінкам десь в якихось випадках може більш витриваліше, ніж чоловіки. Жінки так само виконують всі бойові завдання, що й чоловіки. Тож тепер подружжя Макеєнків пліч-опліч не лише вдома, а й на службі. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. Розтрощили урни й лавки, а потім кинули їх до річки. Вандали познущалися зі скверу чорнобильців у Кропивницькому. Окрім цього, невідомі розбили термочаші з квітами біля пам'ятника Віктору Пашутіну. Міський голова Андрій Райкович доручив правоохоронцям розшукати порушників. Визнані громадою місця поваги до воїнів-інтернаціоналістів, також взяти лавочки, повкидати їх в річку. Ну, це ж не робота одного негідника, це ж робота групи негідників, безпредільщиків, які нічого не бояться. Відновлює свою роботу вузькоколійка у Гайвороні. З 14 жовтня Одеська залізниця запускає приміський потяг з сполученням Гайворон-Рудниця. Він проходитиме майже 80-кілометрову відстань через колишній райцентр Бершадь. Відправлятиметься поїзд з Гайворона о 17:20, зупинятиметься в Бершаді о 18:33 і прибуватиме в Рудницю близько 9 вечора. У зворотньому напрямку відправлення з Рудниці о 4 ранку, стоянка в Бершаді о 6:30 і прибуття в Гайворон за 10 хвилин до 8:00. Курсуватиме потяг щоденно. Якщо говорити про Гайворон, Гайворон немає прямого сполучення з Рудницею. Де там щільником нормальної дороги немає. І ті люди, які раніше, скажімо так, десятиліттями їздили цим поїздом, до них, знаєте, це як кажуть, ковток воздуха чи повітря, ковток повітря для людей. Ця дорога вкрай важлива. Вони добиралися тут на роботу. Для них, що стосується Кіровоградської області, це туристично привабливий маршрут. Оскільки я бачу, що зараз мандруй Кіровоградщини – це в пріоритеті стало. А якщо дивитися те, що ми маємо найбільшу діючу залізницю на території України, я думаю, що це спільна праця повинна бути всіх гілок влади, для того, щоб зберегти її, як тут навіть туристично привабливу територію. Дванадцятого жовтня синоптики прогнозують суху погоду. Вітер північно-східний з переходом на північно-західний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 8 до 15 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 6 градусів. У Кропивницькому в день температура становитиме 12-14 градусів тепла, вночі від 2 до 4 градусів вище 0.